Добрий ранок всім. Зараз налаштуємо трохи світло, трохи звук. Добрий ранок всім. Напередодні мітингу за заборону виробництва хутра в Україні ми вирішили відповісти на найбільш поширені запитання в такий відкритий спосіб онлайн-трансляції. Щойно я був на прямому телеканалі, де анонсував завтрашній мітинг, який відбудеться о 9:30 під стінами Верховної Ради України. І тут я зараз швидко розкажу, що ми будемо робити, навіщо, і дам відповіді на найбільш поширені запитання. Так, у мене тут якраз листівочка завтрашнього мітингу. І тут меседжі, з якими ми будемо звертатися до депутатів Верховної Ради. Тож, перше запитання, хто ми? Тому що ми уважно слідкуємо за тим, як ви коментуєте, що ви пишете щодо мітингу. І ми розуміємо, що зараз охоплення близько 200 тисяч людей, близько як 200 тисяч людей дізналися про мітинг за заборону виробництва хутра. І вже ж не всі з них знають про компанію «Хутро.ов», знають про громадську організацію «Єдина планета», знають там, хто я і хто мої однодумці, які також приєдналися до цього. Тож мене звати Павло Вишебаба, я координатор компанії «Хутро.ов», співзасновник громадської організації «Єдина планета». Громадська організація «Єдина планета» була заснована декілька років тому, і от навесні був оголошений відкритий конкурс на посаду координатора компанії «Хутро.ов». Так, мене було обрано на посаду координатора компанії «Хутро.ов». І ця компанія, громадська організація «Єдина планета», вирішила активізувати компанію «Хутро.ов», яка триває вже багато років, компанія за заборону виробництва хутра, через те, що наразі перед Україною стоїть нагальна проблема. В Україну переміщаються масово виробники хутрові з Європи, тому що в країнах Європи забороняється виробництво хутра як дуже шкідливе, як невиправдано жорстоке до тварин. Саме тому воно забороняється. І що, хто буде, так? Хто організатор? От перше питання. Організатор – компанія «Хутро.ов», яку ініціювала громадська організація «Незалежна екологічно зоозахисна громадська організація «Єдина планета». Це відповідь на питання, хто організатор. Друге, навіщо ми організовуємо цей мітинг? Тож я вже сказав, що в країнах Європи забороняється хутрове виробництво. Через це хутрові виробники масово переміщають своє виробництво сюди, в Україну. І я підтримую законодавчу заборону виробництва хутра, тому що це прогресивно. Воно заборонено вже в 10 країнах, прийнята законодавча заборона на виробництво хутра. В інших державах, європейських та цивілізованих світу, триває процес законодавчої заборони. Я підтримую законодавчу заборону хутрових ферм, тому що це допоможе людям. Сусідні до ферм села та селища скаржаться на сморід, скаржаться на мігрені, на хвороби шляхів дихання. Нещодавно я відвідав селище Сінгори Житомирської області, де вже працює хутрове виробництво. Так от, мешканці розповідають, що більше 2 місяців на цьому виробництві ніхто не працює, тому що там використовується формальдегід, який пов'язують з лейкемією. Там використовується хром, який пов'язують з різними формами раку. Різні хвороби шляхів дихання, всі види алергій, які стосуються шляхів дихання, якраз і використовуються на цьому виробництві. Дихати складно, у людини починаються головні болі, і ось такі робочі місця нам привозять, робочі місця, які анонсують місцева влада, робочі місця, на яких неможливо працювати, на яких можна собі напрацювати хіба що головні болі, хвороби шляхів дихання, напрацювати собі рак, лейкемію. Ось такі робочі місця переносяться і називаються
інвестиціями. Ми дорослі люди і маємо розуміти, що це ніякі не інвестиції, що тут нас просто хочуть ввести в оману, свідомо чи несвідомо. Наприклад, влада Житомирської області звітує, що вони, привезли інвестора до України. Я дуже сподіваюся, що це несвідомо, що вони не просто обманюють своїх мешканців. Я також відвідав селище Квітневе Жовтневого району, де данський інвестор, у якого в Данії вже 2009 року забороняють виробництво хутра. І зараз це виробництво переїжджає сюди, в село Квітневе. Маленьке село Коростишівського району Житомирської області. Житомирська ОДА прозвітувала, що пройшли громадські слухання, всі мешканці за. Ну, ми вирішили не вірити на слово, а поїхати туди, в село Квітневе, поспілкуватися з мешканцями. Ми знайшли одного єдиного мешканця, який знає про те, що буде побудована ферма, і не знайшли в селі Квітневе Коростишівського району жодної людини, яка знає, наскільки шкідливе хутрове виробництво. Тому ми нагадуємо всім владам місцевим, що коли ви звітуєте, що пройшли громадські обговорення, будь ласка, не треба брехати, сказати, вийти і сказати, що у вас будуть гроші, у вас будуть робочі місця, це не провести громадські обговорення. Це називається вести в оману громаду. Так? Провести громадські обговорення – це показати мінуси, показати плюси. Так от, плюси – це робочі місця, на яких неможливо працювати. Це дорогу, яку він побудує, так званий інвестор, а потім по цій дорозі будуть їздити його ж фури і розіб'ють цю дорогу дуже швидко. Ось такі плюси. Да? А мінуси дуже зрозумілі. Це головні болі, це знесушений ґрунт, це забруднені водойми, це сморід, це забруднення повітря, це, на жаль, алергічні хвороби, всі види алергічних хвороб дитячих. Це не моя вигадка, це говорить завідуючий амбулаторії Сінгурів Житомирської області. Там ферма працює всього 1,5 роки. Що таке 1,5 роки? Так? Вона тільки почала, вона тільки пробує, як вона може, куди вона може скидати. Коли ферми працюють декілька десятиліть, все навколо в радіусі 10 кілометрів засмічено, в ґрунт зливається сеча послід гній від діяльності ферм. І тому я підтримую законодавчу заборону хутрових ферм, тому що це, як мінімум, допоможе людям, місцевим мешканцям, нашим українцям, які живуть біля цих ферм і не розуміють, наскільки вони шкідливі на етапі відкриття. Щойно ферми відкриються, все село протало, вже пізно. По-третє, чому я підтримую законодавчу заборону хутрових ферм, тому що це милосердно. 1 мільйон тварин наразі утримуються на шкуродернях України. Це навіть за офіційною статистикою 630 тисяч тварин вбивається в Україні щороку. І це питання більш широке, більш етичне, ніж просто питання екології. Це питання ненасилля, це питання милосердя для тих, хто менше. В сім'ї, якщо ми маємо родину і хтось, багато дітей, знаєте, в великих родинах, і хтось більш кмітливий, а хтось менш кмітливий. І батьки не розрізняють, так? Ми не розрізняємо, любимо однаково одних, і тих, хто менш кмітливий, і тих, хто більш кмітливий. І так само тварини, це брати наші менші, які мають серце, які відчувають біль, які не хочуть страждати, які точно хочуть жити. Але вони менш кмітливі, ніж люди, так, але вони мають дуже багато інших переваг перед людьми, да, наприклад, там стрибати, рити там, і так далі, і так далі. Але окей, вони мають не такий розвинений мозок. Це не є підставою використовувати нашу силу і вбивати їх мільйонами тільки на території України. Саме тому європейці не хочуть бачити таку жорстокість, яка відбувається за парканами ферм, і забороняють ці ферми. По-четверте, чому я підтримую законодавчу заборону? Тому що це покращить екологію. Світовий банк
Світовий банк відносить виробництво хутра до п'ятірки найбільш шкідливих виробництв з точки зору забруднення довкілля токсичними важкими металами. По п'яте, точніше, чому я підтримую законодавчу заборону виробництва хутра, тому що це зберігатиме довкілля. Ферми засмічують ґрунт вірусами та бактеріями, часто стійкими до антибіотиків, за інформацією Академії аграрних наук України. Поблизу промислових ферм ґрунт втрачає родючість, водойми знесушуються, колодязі міліють. А ті підземні води, які залишаються, вони засмічені вірусами та бактеріями. Так, тому це екологічна катастрофа, яка насувається на Україну з Європи, і ми маємо її зупинити. Європейці дуже розумні люди, вони забороняють виробництво хутра у себе в країні, але вони не можуть врятувати весь світ, так, і контролювати все, що відбувається тут, поза межами Європейського Союзу. Так, ми самі маємо захистити себе, не дивитися за паркан, хто там, коли європейці, будь ласка, зупиніться, не переміщайте до нас. Ні, ми маємо самі, українці, на законодавчому рівні захистити своє довкілля, захистити свою етичність, захистити своїх співгромадян, українців, які зараз потерпають від діяльності ферм. Тому це відповідь була на питання, навіщо відбувається цей мітинг. Ось навіщо він відбувається. Все начебто зрозуміло. Кому хотілося б дізнатися більше, заходьте на сайт hutroof.org, hutroof.org, і там ви дізнаєтесь більше. А я поки дам відповідь на інше розповсюджене питання. Чому у вівторок? Це моє улюблене запитання. Чому ми збираємось зранку у будній день? Чому б нам не зібратися у вихідний, коли заплановано у когось відпустка або хтось має вільний час? Чому ми збираємося от зранку у вівторок? Все досить просто. У нас є цілі, і щоб їх досягнути, треба здійснити якусь кількість кроків. Якщо у нас є ціль зробити фоточку великої кількості людей, позитивної, і багато тисяч людей, то от цього тижня буде Atlas Weekend. Там будуть фоточки великої кількості людей. Але якщо у нас є ціль прийняти законодавчу заборону на виробництво хутра, закони в Україні приймає Верховна Рада України. Вона працює по певному графіку. Так? Є пленарні тижні. Так от цей тиждень пленарний. За кілька хвилин розпочнеться погоджувальна рада, а завтра розпочнеться робота депутатів. І якраз перед роботою у вівторок, перед тим, як о 10 годині ранку розпочинається засідання Верховної Ради, ми зустрічаємо депутатів о 9:30, коли вони йдуть на роботу, і звертаємось до них, до депутатів, які приймають закони в цій країні, звертаємось з вимогою прийняти законодавчу заборону на виробництво хутра. Я дякую за питання, які пишуть в коментарях. Я до них обов'язково дійду. Чому вівторок, всім зрозуміло? Тому що це робочий день депутатів. Так, ми звертаємось до депутатів. От скільки людей готові встати зранку і прийти до роботи, висловити свою позицію, покаже, наскільки це важлива проблема. Що може зробити кожен? Це питання часто задають в коментарях. І зараз також дякуємо Антону за запитання. Наразі, за одну добу до мітинга, що важливо? Насамперед, це
якомога ширше розповсюдити інформацію про мітинг, якщо ви вже робили репост, вже запрошували друзів. Зараз, сьогодні день нагадування, так званий. Так? Навіть якщо людина знає і про цей мітинг, і вона планувала піти, їй треба про це нагадати. Саме тому сьогодні ми маємо всі зробити дописи щодо того, що відбудеться мітинг, о котрій годині, куди під'їжджати. По-друге, по допомозі мітингу. Чим ви можете допомогти? Наразі ми маємо надрукувати ось такі листівки. Були 4 вихідних дні, і ми не мали змоги їх надрукувати. Наразі нам треба ось такі листівки А5. Сьогодні надрукувати декілька сотень, а бажано декілька тисяч. Якщо ви маєте контакт типографії, яка друкує день в день, це офсетний друк, то, будь ласка, напишіть в коментарях нам телефон або сайт. Ми зараз також чекаємо 9-ї години, коли вони прокинуться, відкриються, і ми будемо їм дзвонити, чи зможуть вони надрукувати швидко. Також важливе питання фінансування. Хто нас фінансує? Пишуть багато домислів. Я думаю, треба дати відповідь на питання, хто нас фінансує. Громадська організація «Єдина планета». Це незалежна громадська організація. Саме тому ми діємо виключно, отримаємо прибуток від членських внесків. Громадська організація налічує десятки людей. Вони роблять членські внески, ви можете доєднатися. Це здебільшого символічні членські внески, якщо я правильно пам'ятаю, це 200 гривень на рік. Але кожен з членів організації може робити більший внесок. Тобто це мінімум такий бажаний. Компанія «Хутро.ОФ». Ви бачите, часто в наших дописах внизу вказана картка «Приватбанку», на яку ми запрошуємо робити внески на підтримку компанії «Хутро.ОФ». Ця картка створена спеціально для компанії «Хутро.ОФ». Ніхто з неї не отримує якийсь прибуток, який не стосується компанії «Хутро.ОФ». Щомісяця координатор компанії, зараз це я, щомісяця координатор компанії звітує про використання кожної копійки з цієї картки членам громадської організації. Громадські організації мають відповідну групу в соціальних мережах. Якщо ви хочете стати членом організації і слідкувати також, бути, отримувати звіт щодо фінансування, будь ласка, ставайте членом громадської організації. Всіх інших ми запрошуємо дійсно робити внески. Куди йдуть ці гроші? Ці кошти йдуть насамперед на інформування населення про цю проблему. Це перше, це друк ось таких листівок, так, друк інших листівок, друк плакатів. Це реклама в соціальних мережах, що також дуже ефективна і не використовує ліс. Тож, хто нас фінансує? Нас фінансують ті люди, які підтримують компанію. Да, правильно підказують, що прибуток ми жоден не отримуємо. Це не прибуткова діяльність. Це діяльність називається громадська, громада, якась кількість людей розуміє проблему, готова підтримати людей, які готові витрачати на цей час. І так ми запрошуємо вас робити внески, щоб вони використовувалися на інформування більш ширше населення. Питання також дуже розповсюджене, оскільки це відповіді на поширені питання. Як щодо відмови від шкіри, як щодо відмови від м'яса, як щодо, от ви підтримуєте заборону від хутра, а як же щодо, наприклад, що ще вказують, щодо риби. Да? Друзі, по-перше, я би не змішував ці теми, я обов'язково дам відповідь на це питання, але я би не змішував ці теми. Кожен добрий вчинок, він цінний сам по собі. Якщо людина зараз готова захистити хутрових звірів, але не готова захищати тварин на сільгосппідприємство, то окей, їй треба подякувати за те, що вона готова захищати хутрових звірів. Так?
щоб захищати одну, дві, три тварини або захищати декілька тисяч тварин, не обов'язково бути веганом, можна це зробити вже зараз. Так? Щодо громадської організації «Єдина планета» і кампанії «Хутро». Громадська організація «Єдина планета» має голову організації, має раду громадської організації. Голова і рада громадської організації налічують 7 людей. Жоден з них не вживає тварин в їжу. А вже ж ми не носимо на собі тварин, ми не вживаємо тварин в їжу. Я, як координатор кампанії «Хутро», також не вживаю тварин в їжу, не вживаю продуктів тваринного походження, не ношу на собі ані шкіру, ані хутро, а вже ж. А як же взуття? І взуття навіть без шкіри, можете уявити, дійсно, так можна жити. Наша громадська організація провела вже декілька освітніх зон, які зібрали 7 тисяч слухачів, на яких ми пояснювали, як може бути життя, яке вільне від насильства над тваринами. Я і мої однодумці щодня це демонструємо, що можна прекрасно жити і на собі носити такі, наприклад, замінники хутра, замінники шкіри, альтернативи. Це дуже легко, нічого тут страшного немає, тому всі, хто пишуть, а як же шкіра? Так, шкіру також треба забороняти. Але ми не можемо мати один такий закон, в якому написано, ми забороняємо сьогодні повністю насилля над тваринами. Так? Це неможливо в Україні зараз. Тому, будь ласка, давайте будемо реалістами, давайте робити крок за кроком до України вільної від насильства над тваринами. Це неможливо зробити одночасно. Це не може зробити один закон. Якщо він зараз буде прийнятий, навіть давайте уявимо таку уявну ситуацію, що закон проти насильства над тваринами цілковито буде сьогодні прийнятий. Він просто не буде виконуватись. До цього наша нація має дорости. Саме тому ми пропонуємо здійснювати крок за кроком, бути реалістами, бути прагматиками в цьому питанні. І наразі у нас є всі шанси зробити законодавчу заборону на виробництво хутра. Якщо ми будемо активними, якщо ми будемо переконуваними, якщо ми будемо аргументовано доводити, що хутро в Україні має бути заборонено, як воно зараз забороняється в усіх європейських країнах, то ми маємо всі шанси заборонити його і прийняти цей закон в Верховній Раді. Щодо закону Верховної Ради, де він цей закон? Наша громадська організація розробляє закон за заборону виробництва хутра, але ми прекрасно розуміємо, що його будуть приймати депутати, і ці депутати хочуть, щоб закон був ініційований ними. Ми жодним чином не претендуємо на авторство, не претендуємо на якісь авторські права. Ми готові дописати цей закон разом з ними і поставити тільки їх прізвище під цим законом. Будь ласка, шановні народні депутати, у нас тут немає жодних авторських амбіцій. Нас цікавить тільки результат прийняття закону за заборону виробництва хутра. Хто з вас готовий, хто з вас зважиться, будь ласка, ми вам допоможемо, ми вам надамо консультацію щодо того, як це відбувається у цих цивілізованих країнах. Сподіваємося, що і ви будете також проактивними і внесете якісь свої доповнення щодо відповідності закону України. Пояснювальну записку напишемо разом. Це все нескладно, аби була політична воля. Щоб була політична воля, ми як народ, як громадяни, свідомо маємо підштовхнути депутатів до цього. Саме тому завтра, у вівторок, 3 липня о 9:30 мітинг за заборону виробництва хутра в Україні, де ми звертаємось до депутатів з вимогою прийняти законодавчу заборону на виробництво хутра. Дякую всім, хто долучився до такої онлайн-відповіді на питання. Я нагадаю, що я дав відповіді на питання, хто організовує мітинг за заборону виробництва хутра, навіщо він організовується, чому він організовується у вівторок зранку.
Хто фінансує кампанію хутров громадської організації «Єдина планета»? Я дав також відповідь, чому саме відмова і заборона хутра, чому не заборона всього, чому цей закон стосується окремого сегменту, а не повністю відношення до тварин. І останнє, нагадаю, що може зробити кожен, дам останню відповідь, дуже важливо. Сьогодні день нагадування про акцію. Будь ласка, зробіть допис на свої соціальні, вибачте, зробіть допис на своїй особистій сторінці, соціальній мережі. Прошу, вибачте. Розкажіть про акцію, запросіть, є така кнопочка «Invite» в мітингу або запрошення друзів, тих, хто ще не знає про цей мітинг. Подзвоніть особисто і скажіть: друже, завтра відбудеться важлива подія, пішли разом. Я готовий тебе завтра розбудити. Якщо хтось з ваших друзів хоче, або, наприклад, ви вагаєтеся, чи ви зможете завтра прокинутись, будь ласка, можете написати мені номер в особисті повідомлення, я вам подзвоню завтра зранку і допоможу прокинутись, або ви можете попросити про це друзів, або навпаки, стати таким будильником, який розбудить інших друзів. Давайте допоможемо один в одному, щоб бути згуртованими завтра, бути вчасно, бути пунктуальними і покажемо, що ми дійсно хочемо реальних змін. Ми хочемо прийняття законодавчої заборони на виробництво хутру в Україні. Дякую, що дивились цю трансляцію або подивитесь, коли вона вже закінчиться. До зустрічі завтра о 9:30 під стінами Верховної Ради.